Михайло Павлик Юрко Куликів Оповідання Читає Євгеній бразов Брушковський Утямно було ждати нам, дітям, нім Юрко, куликів, і зійде з горба. Скажуть, бувало, мама, іде вже сирота, кулик на ковалевім, а ми в вікно або, як верем'я, повибігаємо на двір та дивимося, як він типає. Так вам поволеньки, нога ну за ногу, що ледве волочиться. Втямно, кажу, було, і сумно, Тільки раз вийдіте його. І тілько ждати, нім він притипає з півднини. Увійде, бувало, до хати, Стане в замітавках і Днинський би перестояв, спустивши голову і перебираючи в руках свій старий капелюх. Такий несміливий. Прося, бувало, мама. Сідайте, Юрку. Не чує. Глухий був. Мама зачнуть показувати руками. Аби сів на лавицю. Сяде, бувало, в самім кутику під полицями і днинський мовчить. Слова ми з нього не вчули. А таке було, небоже, бідяне, нужденне, що сум побирав дивитися на нього. Немолодий вже був, до сорока доходило. А пшит, кажуть, дали. Значить, вислужив у войську, а люди звали глухманом. Дуреньком та німаком, і, либоньце, недоумком. Хто його розбере? Ми, бувало, повипулюємо на нього очі. Він дивиться на нас ласкаво, то морщить чоло, морщиться ще дужче жовте його лице, вдивиться очима в землю, а сльози кап-кап кап. Що кап, кап. вам, Юрку? питають мама. Півгодини Жданки. Нічого, каже потихоньки із проволока, от як мені, сироті вічному, безневинне убив чоловіка, а може й більше. Господи, змилосердися, та й мене збавили. дай їм таке легке конання було, як мені житі моє. Оце було перше його слово. Пішов. Мамо, кого він убив? А хто там може знати? Він, кажуть, не сповна розуму, а втім, А чого ж він плакав? Або нема чого плакати? От як сироті. Маму колись мав газдівство своє, Хоть маленьке кажуть, а все-таки своє. Хатку та грядки, та й ще мав здоров'я, зробити міг, а тепер от, ходи та жебрай. мило то, дітоньки, піти на жебри, а ще, як йому, куля, кажуть, з гармати оглушила і відоймила мову, ноги постріляні, усе тіло. Ой, просить, дітоньки, Бога, аби не дав бути у воську і тій, що в корчі, ніби годині шезлобе. То того він плакав? Та вид кусяш у того. Видите, ви ще малі. Тата, маму маєте, не знаєте біди, а він її зазнав. Тато, кажуть, зварич був. Він звікував усподу, Сонця Божого не видів. Надсадився дій роботу і вмер, от як кожди зварич. Крірвала і вна небіжечка, то в жидів, то в пупа. На старість, кажуть, відогнали та й умерла на жебрах. Ото каже, бувало, тягнемо, як воли. І ані, суди, Боже, вібитися з біди. Усе гукупи, дорожня, навіть без соли купити. Я вже собі каже, Іванишко рішна, думаю, що це велика неправда. Робя наші люди коло соли на своїй питоменній землі, аж умирають з надсади. А пани за сіль збивають несуменну суму грошей. Тоту, -то бувало, небіжечка набідувалася, а ще таки не хотіла вмирати, Юрка ждала, та й не діждалася. Я вже такий цікав був розпитати Юрка за його біду, але не було як, бо він усе таки був дуже слабої бесіди. І хто знає, це роздрухав бися був, якби не бранка 1866 року. Тяжкий був рік уже з весни. Зазирав вже очі голод, і позасівати усім не стало. А ще до того така велика бранка. Людям дало пуд. Конець світови!» В казетах пишуть война. По людях пішла поголоска, що півсвіта хочуть займити. Гуцули добре прилагоджувалися, один повісився, другий застрілився, третій відтяв, або втовк собі каменем кілька пальців з правої руки, прострілив праву руку. Деякі попідплачували, але кажуть. Тугди треба було великого богатиря, аби викупився. Як не під войну, то дати тебе сотку писареви, сотку старості, а по сотці старшим не журися, а тепер, кажуть, на тисячі йшло. Сумно, сумно на світі, що хоч у гріб живому, По місту ви старші шаблями, цор-цор, цор, а людям. Як ножам в серце. Перед хатами, де відбирають ров та людей, усі мішані, із сіл, з гір, ледінів поприводили, як волів на заріз, покличуть котрого. Це мав хто на одну минутку тільки чорних думок, тільки муки, як тато або мама, що ждуть на дворі сина, доки обзирають. Не одно так посивіло. Що вийде обстрижений під дозором плач, йойкані. Мало хто тогди вискочив із своїм волоссям. Дивлюся, Юрко, такий червоний, злосний, я аж напудився, що йому? Витяг шию і зазирає у вікна. Він і так довгообразий, а тепер, як смерть, Зубами скрегоче, кулак стиснув. «Тільки ви їх будете видіти, вівкнув не своїми голосами. Ото буде радости людям. Люди! не дайте головництво. Ех, люди ви, люди. На него зіздрілися посіпаки. Дурний, кажуть люди. Не дивіться. Юрку, прошу я його, і сіпнув за рукав. Вечір заходить, хмариться, ходіть до нас і показуй на міги. ледве умолив. А до нас з міста вгору далічко. Юрко йде прудче, ніж коли, страшний. Ідемо попри одну хату. Жінка стара голосить, а рекрут вчепився в улови за шию і плаче, плаче. Волики мої, буланики мої. Хто ж вас буде доглядати і мамці на хлібець заробляти? Я ще вами на податок не заробив, а вже вас мушу до схід сонця покидати. І, і, а я волики продам, Попови на Боже дам, аби лиш тебе синочку від кулі відмолив, а сама наймуся, упюся, упюся, Господи. Страх, як жалісно, зробилося. Ми прийшли потиху, не стало нам серце заговорити, аби не вразити. Все покидай, а йди і пхай багнет у людські груди. Уф. У таких людей, як ти сам, а чоловік живену не оскорбить, боїться гріха, а людей ріж, стрілі, ріж. Ніхто би був не пізнав тепер Юрка. Навіть тато, що вийшли напроти мене, задивувалися, що йому? Я вбив чоловіка. Як тут не здуріти, Господи, це є тише над нами, що така нам біда. Ой вже раз кажу біда, промовила тато і зачали хреститися. Вморозило військо, податки, якби світлі люди, то дали би собі поміч, а то. Хоч очі вилопи, прото темні. Ми увійшли до хати. В печі вже горіло. Сестри збилися на припічку, а мама, щось партолили на вечеру. Звичайне, бідні. На дворі люнуло, як скинви. Юрко силувався говорити, але не міг. І знов став, як з хреста знятий. Крізь думку його мигнула молодість, невесела, хатчина на ріни. Тата майже ніколи нема дома, мама на зарібках коло жидів. Дитину в хаті замкнули, нудь не раз. Наплачеся голодна дитина, доки де мама розгрижає, що або повірить у жида. Де,коли прийде з бані тато, жовтий та чорний, кахікає аж заходиться дихавичний. За мало дванадцять годин роботи в споду, в вікні треба наточувати або вижити. Хто має господарство, то по дванадцять, а бідному би приймати добровільну побільшу роботи. На життя, де там на житі? Уся пенсія йде, як на паль жидами другим людським п'явкам, нема людям пізнаки з їх роботи. Занепав тато до тижня вмер. Що було в хаті лудинки? Мама попродала, попови на похорон ще й зав'язалося робити йому. Добре, каже, і так, бо в би взяли й душу. Як би лиш могли. А от у рознові умер зарібний чоловік, лишив зарібницю, дрібні діти і одну однісіньку козу, що закріпляла молоком голодні діти. Піп за похорон видер остатну козу, що не напросилася, то та бідна вдова не націлувалася попови рук та ніг. В нас не було й кози, треба було наложити роботу. Хатку віднаймили жидам задовго. Пішов хлопець і мама у найми до попа. Він до худоби, мама, до всього. Як вона надсажувалася, хлопець не бачив. Грався з пастухами на багнах. Там широко, там весело, видко і косів і міську гору над ним. Святе то життя попове. Ні оре, ні косить, ні молотить. Печене і варене несуть люди, а діти жруть, спасаються на людськім хлібу, свистучи, та цівіркують газдам в очі Тись який такий сивому чоловікови. Прото панич, худоба ліпше від них. Спить хлопчина в стайне межу худобов, прилітає панич, батіг дай хліба, яблук і того коле. З малку вже вчиться свого ремісла. Нема ради. Давай ані бє запрутов каменем. Ех ти, гадино погана. Підріс хлопчик. Взяли до всякої послуги. І босий, і голий, а води внеси, і дров нарубай, І в ліс поїдь, і ні твісти, що. Як зима, так літо, нема тобі просвідку. А свиням ліпше дають їсти, як слугам у попа. Мами вже й незначно так і зробилося. Підлягай, кажуть, синку, підлягай, корися, як можеш, видиш їх правда. Коли ж богоді, коли бо серце болить. Потеклися панечі до школи, хлопцеві легше, зато панни присікалися, не до него, а до служниць. У пані в попових тільки й думки, тільки й мови, аби хто засватав. Він вже здавна збивається з людської кривди, а вони собі бчуть. Грають, співають, сидять та ждуть першого ліпшого. Кров, знаєте, грає. Приїде, який пройди світ, а любий мій, коби то мені в місто, бо тут на селі яка ж розривка. Грай на фортепені, або ну, це вже найприємніше для мене дивитися, як татку б'ють хлопа. Ах, як та бестія веся під ногами, як гадина, а татку все ногами та цибухом, цибухом, та ногами, ха-ха, ха, розказує покойова. А в церкві паночка, як не то та, і губки запишнила і головку склонила, і так шире шире молиться з книжечки, до стотку свята, а челядь дома жалуйся сяка така збиточниця, малфа, тільки маму кажуть, віка пана, небіжка, мама, то вже такий на корінок. Парубчак уступився за служницю, що дала панна в лице, добре стявся, панночка умліла, розболілася. Було ж то, Юркове, було від татка. Воду відливали так помісив ногами. А збою, а опришку ти мені, мою дитину, меш збиткувати. Ой, сину, нерозумний, кажуть, мама, було ж я тобі коритися, може, би, візволили з воська. Тепер пропало. Не таке, буває, меже попами, а тебе би не ввалив у біду. А от у космаче здав старий богатир гуцулу увесь маєток на попа, хату, ґрунта, маргу і сина одинця, аби го візволив із войська, взяв собі, що буде міркувати сумлінну, а решту, аби потому віддав синове. Як же умер тато, то піпше підплатив старшині, аби взяли слугу. Той денець був попове за слугу. Та й обстригли, а він, простимо, Господи, з туску та жалю повісився у своїй стодолі. А ми, видиш, нічого не маємо. Угадали, мама. Прийшла бранка першого Юрка у фатиле. а паничі відростки їх було до лиха, ще й покипковуються і шпуряють за ним камінцями. Мама, випроваджали аж до пістинської ругатки. Сину мій нерозумний та нещасливий Най тебе Бог сукотить. Мама й вечеряти дали, ми собі й свеї, а Юрко ні слова. загнюпився. Бровами здвигає, крізь голову мигнула війна. Таліяни здоймилися на нашого цісаря, не схотіли платити податків, задумали бути самі в собі. Стягнули на них воська, займили і Юрка. Мало шостого того він тямить не його воля. Кажуть стріляти мус, ані застрілять тебе. Кілько кульок пустив Юрко, тільки раз стиснуло його серце. Що він мені винен? За що я їх б'ю? Що мені з того? Це він кого вбив, це ні. Не знає. Знає тільки, що видів своїми очима, як від його кульки покотився молодий таліянчик. Юрко здригнувся. Голодні, задихані бігають жовняри за другими. Як пси на полюванню. Голод не голод, жаль не жаль, просто цісарські діти. Навкруги йойкані, камраті любі, змилосердіться надомну, добийте мене, лебедить не один. А де ж би то в кого серце убити живого чоловіка? Один без рук, другий без ніг, третому поломило ребра, четвертий без голови. І тому найліпше Іди по людських трупах живих ще, на котрого жовняра подивиться, сумний, хоч і музика виграває сміливою, і веселої, і ніби піддає угоди ріжтися людські діти. Приходить думка: За що я б'юся, за що таліяни? Вони стали за своє, а я за цапову душу. Пс, натякне хто. Ти не знаєш, чим це пахне. Чутка, що ворог недалеко, старші взад поза простих та в рови. Удалеке стоїть єднорал, прилітає на кони офіцер гуцул, заступник наш Любий. Пане єднурал, ген там стоїть полк, позвольте перейти на друге місце, ані всі погибнуть щодо ноги. Раз казав стояти мус. крикнув єднорал. А як ми, котрий на волос поступиться з місця, то будемо так, як псови, як тобі, вимив пістоля, Грим. Офіцер перевернувся. З усіх боків посипалися в Єднуралу кульки, прості самі. Єднорал ані мур мур, стиснув коня і втік, живий. Юркові стало жаль. Чути, йде неприятель. старші, як в землю, а такі вже вам добрі, добрі для простих, що хоть до серця клади. Бувало, як зацирують, то шабли вмотлушать, аби каменем товчуть по морді, не питають, а тепер такі скрині та все. Ану, мої діти! Будай ясно діждав. Відважно будемо гомати на вечеру, ніби ворога. Здалеко вже його битку. Забриніли попри вуха кульки, одному зірвало чакміцу другому руку, третому голову і тому найліпше. Далі посипало їх градом ми собі. Навкруги крик, писк, дим, душно. До вогню заграла банда коломийки. і танець наш обертають проти нас. Юрко без пам'яті, не його воля, не він винен, нащо ж і розуму? Бий, не питай, адже не на твоїй душі. Якби ти вбив кого дома на Шибеницю, а за тисячі на воїні ніхто нічого і не писне. Юркові прийшло в голову, що якби не було старших, то не було би кому гнати простих одні на одних, самі би ачей не пішли. Але й другі не забули за старших. Усе кульку в лоб, кульку в лоб, як псове. Добре робя, думає собі Юрко, отак, от отак. То але усім допекли до живого. Юркові зробилося горяче у ногу, у другу, у ребрі коло серця. Кров ударила в голову, більше не тямить. упав. Сниться йому, що десь на світі чорна пітьма, а він насеред широкого поля? Чує з одного боку і з другого летить на себе войсько? Туй-туй скремснутися, так скремснутися, та їх крик старших Гайда, діти, за ойчизнину! за ойчизнину!» Що за ойчизнина?» Питає раптом один простий. Той десь офіцери обертається до нас? Де ваша батьківщина? всі закричали разом. Грунт, хата, робота, жінка, діти, люди. «Це хто нападав на вас із тих людей, що ви так сунулися на них, як оси? Не ми не нападав. За що ж ви б'єтеся? Жовнярів сміх, одні й другі. Та бо є за що? Ми й не виділи одні одних, не то, аби ми собі шовинні були. Юрко десь тогди встав і зрадуваний, чого ж ви стали? закричав Фельфебер, Буде вам від пана Єднорала. Жовняри глиб, і капітанів, і офіцерів вже десь нема, не то Єдноралів. бадали й фельфебра, що кричав, і капралів, уся старшина десь як щезла. На однім і на другім боці самі прості. Лиш дивися одні на одних. А де ж неприятіль? думає собі Юрко. Самі люди? Гвери поскладали в перехрест, скинули мундурі, самісінькі люди. Таліяни, прості робітники і наші найбільше гуцулів. Хло, а на що ж дурно музика грає? крикнув якийсь. І всі десь пішли у танець навіть. Юрко, хоч як він, бувало, не мав до того охоти. Ну, а гуцули, звісно, люд підтанешний. Танцюють і співають дуже десь приязно Юрко не тямить. Оце кажуть на пам'ятку, що по добру розходимося. І по добру розходимося, і більше одні на одних не підемо. Хіба би свого боронити, І то не бити, а не дати, та й гляба. Зачали цілуватися. Юрко, десь із тим, що він дів нього вцілив. Ото десь думає, буде радість жінці, ці кому там якуздрять живого. А мені не буде гріха, що за невинне убив чоловіку. Як легко на серці. Вертає десь домів. Поля зелені. Збіжа аж до самого Косова. От є і хатка, і грунтик, відкрізь узялися. І мама десь, і тату, уже здорові, робля поменше, і сіль десь навіть людська. Нема десь ні пупа, ні панів, і жиди десь робля, як і люди, несуть вже людської керви. Ей, ні, думає суб'юрко, відається мені снеться. Гук якийсь. Грім, ді, зашуміло в ухах, в голові, не стало пам'яти, навіть не сниться. Юрко гей задрімав, піт лявся із чола з лиця, тату хотіли корняти, а ляг добре. Най, кажуть, мама, на дворі темно, пригасло і в печі. Коли чуємо плач. Певне, сирота яковиха, кажуть мама. Васильді нині ставився, під вікном заголосило. Васильку мій, синку мій! Нащо я тебе вікухала? Не буде мені помічника. Іванишко, душко, нікому вже буде піти вам на ту локу. Мама, вплач ми собі. Оце кажуть, тато. І сльози їм закрутилися, досить вони твердого серця. В хаті зробився рейвах, Звичайно. проводився Юрко, утворив очі розглянувся, думав, думав, угадав, по ким плачі. А, ото каже, де я впинився. Кому не дався в знаки тяжкий 1866 рік. Люди зіли хліб, як саранча зеленцем. В кого не було старого хліба або гроша, гень, бо заробити не було де. Одна садовина вродила була сивну. Та й той не стало надовго. З галузем обчимхали. Вже то треба було великого богача, аби пік халіб із чистої муки, усе збитний та збитний, із грисом, сівку, усяку траву. Досить того мене кине, як свиням. Дехто примішував і жолуду, і макуха, як був. Та й то не роз'їдалися, Чирокоби хоч зо три рази на днину попоїсти, і то було ще по Божому. Бідні, то й того не виділи. Чим вони жили, хто їх там знав. Доки вже були в лісі губи, їли сирівцем, хоч кілько набралися від побережників. Людям, знаєте, невольно нічого задурно, заплати за лісному. То будуть і дрова, і губи, і малини, і ожини, а ні, то плечі не твої і до криміналу впхають. на все в них є право. Не стало губ, взялися до хабузу, листя їли, кропиву не то квас або що. Корінці вишпортували з землі та гризли, не стало й того. Люди усе більше стали мерти з голоду. Мало того добра, холера, най преч каже, таки зайшла на косів, що мало хто й тямує такої. Чути, у тій хаті вмерло двоє, троє, у ті ви вмирали щодо одного. Там, з голоду, там від холери, а он там обоє нараз. Прийшли в гості. А поратівлі від голоду не було. І не могло бути, бо не було кому анічим де заробити, що найдужчих парубків позабирали до вогню з прейсом, лишили саме бабство, старих та харлаків молодих, а зарібна худобинка вони пішли під заріз, не то корови, або що. Зробили празник. Днину другу і самим богачам ж не стало що їсти. Люди позаставляли в жидів усе ґрунта, хати, а за лудину всяку, то й не згадувати. Ой набралися вони тоді та набралися, і попи багато розпродували людям збіжжа, за готовий гріж бідному не повірили. А жили собі на всі застави ще й бенькетували. Жиди з міста позабиралися сидіти попід ліс, то під горби горбив нас такі. Хати позамикані, місто пустісінькі. Бувало, як іди, то й мухи не чути, хіба свій хід. В ровах попід хати по ринку попухлі люди, кого де захопило, там і впав. Ратунку ні відки. Докторам би платити за дурно вони не схиляться над чоловіком. Капель загріти черево купи, навіть горівки купи. А відкі тут взяти бідним людям? Он тому піна з рота тече. Уфатили корчі, кидає ним, голову розбив до каменя, завірив очі, здигнув. Та й понім. Рабарі збирають трупів і по вісім на днину кидають в одну яму. Не дуже питають попів. Що то тогди не натерпівся Юрко? розказати годі Дужче не то, а не могли собі дати ради, а він же вічний каліка. Іду я раз глухим містом, дивлюся, Юрко. Я й не пізнав, досить був невидний, а тепер лиш кіра та кости. Не що, як голод зморив його, із зіл жура. Жалісно було й глянути на того чоловіка, очі му лиш трохи ще світилися, так глибоко запали в голову. Лице вже ні жовте, ні чорне, а якесь дерев'яне. Може, сте виділи, коли чоловіка з дерева, що показує руку в дорогу. Борода ріденька, капелюх старий, вовняний, з високим наголовачем. хто би казав, що жид. Хід іще слабший, як бувало, де це йому було роздобути їсти. Схилитися не гарен, не то що. Я надійшов і днему, у грудих, як кажуть, грало вже хіровими. ледве дихав. От що, каже, зробили з мене. Ба це буде, коли над ними суд. Ба що то он де за папір приліпили на стіні, і показує руку. Гірка ж наша година, нім ми зайшли туди, оце каже ані заробити, ані вімолити. Тиждень уже не мав нічого в губах, а я й сам голоден, ні що юрка просити додому. Позичку давали, та що ж, коли бідному ні відки не прийде поміч? Що богач то впхався і тим посіпакам. А мені, то й до судного дня не діпхатися туди. Гей, люди, дивіться, аби та позичка не вийшла вам на біду. І твоє тобі не подарують, видеруть із душев, ще й податки більше накладуть. Переходимо до того муру з письмом. По польськи і по руськи було друковано, що наших б'ють, що аби молитися за цісаря. Аби йому Бог поміг побити ворога. Сам ді наставляє свої груди, без воська діб'ються. Гай, гай, коли би ж то саме чубилися. Не бійтеся, люди, нічого вам не станеся без Божої волі, ні один не верне з тих, що тепер б'ються. Мені жалісно зробилося за ними і за людьми. Із співанок що чув від мами, знав я трохи тяжку жовнярську долю, але словом того сказати годі. Вже було надвечір. Стоїть, стоїть Юрко, на місці дізотерів, а сумний сумний, як чорна ніч. Не буде мені просвідку, і не буде, сказав він, як з могили. Та й повалився, вхопили корчі, скоротило руки і ноги поломлені. Мені стало лячно самому, а серце пукало Лишити Юрка в біді, а тут вам ані живої душі. Недовго його помучило, такому умерти, як мусі. Лежить неживий Юрко, от. Якби хвидів жаль на його лиці. стемніло трохи, мені дало пуд я в ноги, На дворі ще тихіше стало, як у днину. Я заспівав собі потиху жарібної. Плаче, ойтець, мати, ти же, за Жовнірем я й в світ пише, де ти, сину, прибуваєш? Відомо нам не даєш, прибуваю в чужім краю, Крішки хліба не видаю, каплі води не пиваю. А мені причувається, що за мною співають, жалуються і жовняри, Що вогни. І люди один десь тільки німий, Мученик Юрко, перше надруковано у громадському друзі місячнику літературному і політичному Львів в першій зв'язковій друкарні під зарядом Маньковського 1878, рік перший, номер перший за місяць світень, число четверте, сторінки сім, чотирнадцять